Дуже багато нарікань наразі я чую взагалі просто від пересічних українців стосовно того, коли ж ми, от у нас зараз бум такого внутрішнього туризму, так, ми подивилися, як це відбувалося на Азовському морі, на Чорному морі в Одесі, яка кількість людей туди приїхала, така сама кількість могла б бути і в нашому українському Кримі. Але наразі це неможливо саме через окупацію. Тому внутрішній туризм страждає і на цьому фронті. Люди чекають, коли ж ми матимемо чітку стратегію по поверненню півострова. Чи я знаю багато чи мало? Я думаю, що для законотворчості я знаю достатньо. Я також користуюся спілкуванням з нашими кримськотатарськими колегами. І зазвичай ми, останнім часом, я думаю, що нам треба більше розгортатися в інформаційній кампанії, тому що наші сусіди північні, окупанти, вони крокують в цьому напрямку, а ми реагуємо. Я думаю, що наші дії повинні бути більш проактивними. І це стосується якраз информационной политики. Ну вот, раз уж мы начали эту тему, тогда я бы хотела продолжить. Вот помимо туризма, который ответили, сказали, да, на территории временно оккупированного Крыма есть еще более глобальные проблемы, о которых вы знаете. Это репрессии в отношении коренного народа, автохтонного народа этого полуострова, крымско-татарского народа, и не только, против украинских граждан, которые преследуют проукраинские интересы. Большинство из которых, мы видим, сидят в тюрьмах крымские татары, продолжаются репрессии, облавы на территории Крыма. Как мы можем защищать своих граждан там? Как мы можем помогать и бороться за них на территории оккупированного Крыма? Ну, по-перше, ми розуміємо, що є міжнародне право, яке абсолютно нівелюється однією зі сторін. Це такі самі в'язні, яких визволяли нещодавно декількома хвилями, наприклад, на Донбасі. Чому таких визволень нема з Криму? Та такі самі політв'язні, які, наприклад, перебувають на території Росії або на території півострову. Що ми можемо зробити? Ми можемо діяти наразі лише в правовому полі. Ми не можемо діяти такими самими методами, як діє агресор. Але, як ви бачите, на всіх теренах і на всіх фронтах виконання міжнародно-правових зобов'язань Російською Федерацією, їх просто немає.